На Прикарпатті кількість добровольців, які готові захищати суверенітет України зі зброєю в руках, уже перевищує 2000 осіб. Про це журналістам повідомив обласний військовий комісар Ігор Павлюк. Він також наголосив, що доукомплектування військових комісаріатів у районах відбувається успішно. Ці установи готуються розгорнути масштабну роботу за вказівкою від центральних органів влади. Комісар укотре наголосив, що мобілізації поки що не оголошено, однак він дуже вдячний усім чоловікам, хто добровільно зголосився до військкоматів, не чекаючи на повістки. Ми нікому не відмовляємо. Я поставив особисто завдання своїм всім районним комісарам, всіх бажаючих. Ми фіксуємо, записуємо, складаємо списки, записуємо їх попереднє відношення до військової служби, військово-облікові спеціальності. І при потребі будемо їх, звичайно, задіювати. Я сподіваюся все ж таки на те, що цієї потреби не буде.